До нашої редакції Наталю Павлівну привів відчай. Жінка вже не знає, у які двері стукати та просити хоч про якусь допомогу. Вона – ветеран праці. Протягом 10 років проживає разом зі своєю матір'ю, ветераном війни, у місті Гола Пристань. Будинок, у якому мешкають жінки, потребує невідкладного ремонту. Поли провалені, диряві, трухлі. Стаєш на дошку і боїшся, що провалися. Звідти вітер свище, і криша тече, і стени мокрі, бо вони холодні, поцвічені. А саме страшне – пожаробезопасний стан. Проводка стара, уже горіла. Якийсь чудом ми зуміли її затушити. І в таких умовах живе старець. Згідно закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні, ветеранам праці з боку держави передбачені житлово-соціальні пільги, в тому числі першочерговий ремонт житлових будинків та квартир. Про це жінка знає, тому, посилаючись на документ, Наталя Павлівна звернулась до міського голови Голої Пристані за допомогою, на що отримала лише відписку. А відповіді ми отримали, що бюджет заложений на 2014-2016 роки, і статті розходів по соціальним нуждам не заложені. Не знаю, чи це відписка, чи дійсно хтось такий бюджет приймав, але, на мою думку, потрібно, щоб по таких статтях розходів людям, таким як моя мама, допомагали. Від безвиході Наталя Павлівна вирішила самотужки робити ремонт. Розпочала з вікон. Вікна я питалась сама замінити, бо також вони трухлі. Взяла кредит, але він мені не під силу. Також просила допомогу. Жінка показує документи. За 3 встановлені вікна їй необхідно заплатити більше 10 тисяч гривень. Для неї ця сума непідйомна. Жінка складає копійку до копійки, щоб купити ліки для матері. На погашення кредиту грошей немає, тому знову ж сподівається на законну компенсацію. Ми вже зачасту без хліба сидимо. Куплю хліба, тоді я не натягну грошей на лікарство. Не вип'ємо мама лікарство, в неї буде гіпертонічний криз. Значить, знову піде кров з носа і рота. А коли після гіпертонічного кризу, їй треба дуже довго виходити, треба вітаміни, треба спеціальне питання. І я кручуся, як тільки можу. Зараз її состояння від горя, від обіди, вона не може слова сказати. Їй дуже тяжко це все приниження перенести. А ще коли побачить, що миша бігає, вона себе зрівнює з тою мишою, що весь вік попрацювала задарма, що її як мишу можуть розтоптати. Силі волі та терпінню Наталі Павлівни можна позаздрити. Вона не опускає руки, намагається достукатись до вищих ешелонів влади. З цією проблемою я звернулась в обласну адміністрацію з листом. Мене там люб'язно його прийняли і сказали, що на цій неділі мають розглядати. Зверталася на гарячу лінію урядову. Там також обіцяли прийняти міри і допомогти. До президента я направила листа, в якому мама попросила розказати про все її життя. І що він може, хай допоможе. Ми вирішили зв'язатись з голопристанським міським головою та дізнатись, наскільки ця інформація є правдивою. Да, вона обращалась к нам дважды по эти 3 недели. Ми їй надали соціальну допомогу. В этом году вона использовала то, що в нас в бюджеті прописано, ця соціальна допомога, вона використовувала раз, її мама теж використовувала. Я виїжджав вместе со спеціалістом, з начальником відділу СЦБС, ми виїжджали на місце, смотрели її условия жизни. Ми їй об'яснили, що все, що ми могли, ми все для нее сделали. Після Нового года ми готові їй опять помочь, потому що начнется новий бюджетний год, і вона опять имеет право на соціальну допомогу. Вона з цим согласилась. Ми готові, щоб канал Херсон Плюс приїхав к нам в Голову Пристань. Ми вместе с вами выйдем к ней домой. Мы готовы предоставить все документы и ждем вас в гости. Дарина Дишканто, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.